Сьогодні мала змогу брати участь у воркшопі, який був організований медгредієнтом. Окрім здобутих знань та корисної інформації, я отримала нові практичні навики. Так як зараз ми вчимося онлайн, це була чудова нагода побувати на кафедрі анатомії та вивчити будову серця. Дякую команді студентів та університету за організацію таких інформативних та продуктивних подій і можливість розвиватися. My name is Nana Kwame. Welcome to MedGradient. MedGradient is an educative platform which is specific, which has been instituted especially for the first years. We encourage most of you, or literally every first year, to join, and I promise you, you will never regret this decision.